березня наші репортери. Про що дізнались, сьогодні розкажуть у своїх матеріалах за мить. Окомобіль мандрує Вінниччиною. У Вінниці проводять психотест за відбитками пальців. Діячі культури влаштували благодійний концерт. Починаємо з теми номер один – ситуації у Криму. 51 корабель військово-морських сил України захопили російські війська. Під триколором – підводний човен «Запоріжжя», десантні кораблі «Костянтин-Ольшанський» та «Кіровоград», два морських тральщики «Чернігів» та «Черкаси», шість корветів, два танкера. В цілому Україна зберігає контроль над 10 кораблями. Серед бойових, які залишились у складі ВМС України – фрегат «Гетьман», «Сагайдачний» і «Скадовськ». Про це повідомляє керівник Центру військово-політичних досліджень Дмитро Тимчук. Окрім цього, до складу допоміжних кораблів, які поки що належать Морським силам України, входять три судна та п'ять катерів. Запасів пального на півострові залишилось на 5 днів. Про це повідомляє самопроголошена влада Криму. Головна проблема – постачання світлих нафтопродуктів. Від операторів паливного ринку до сьогодні вимагали забезпечувати стратегічний 10-денний їх запас. Але поки що канали постачання з Російської Федерації не відкрили. Планується, що пальне на півострів транспортуватимуть через паромну Керченську переправу або ж морським шляхом. Щоправда, не визначились тамтешнє керівництво із ціною. Домовитись про внутрішню російську вартість бензинів і досі не вдалось. Про це говорить кримський міністр транспорту Юрій Шевченко. Мовляв, жоден з чиновників не гарантує, що пальне коштуватиме, як і в Росії, 31 рубль. Однак лише ця ціна може зняти невдоволення перевізників зростанням тарифів. Не відкидаючи кримських проблем, країна продовжує жити. Здається, нарешті згадали, час реєстрації на найвищий пост в державі спливає. За один лише день до ЦВК свої документи прийшли здавати одразу четверо кандидатів. Регіонал Сергій Тігіпко на президентське крісло вирішив претендувати всупереч партійним настроям, тож іде як самовисуванець. На тих же засадах включаються у перегони голова Харківської держадміністрації Михайло Добкін. А от Петра Симоненка на битву за президентство вже вкотре посилає комуністична партія. Та найбільшим сюрпризом стало бажання Вадима Рабіновича взяти в руки президентську булаву. Рішення балотуватись одіозний мільярдер пояснив бажанням спростувати чутки про розгул антисемітизму в Україні. У ЦВК документи у претендентів прийняли, але чи зареєструють їх як кандидатів, стане відомо за кілька днів. Сьогодні в офіційному списку комісії лише ім'я Рената Кузьмина, колишнього заступника генерального прокурора. Нагадаємо, вибори глави держави відбудуться в Україні 25 травня і обійдуться бюджетові у 2 мільярди гривень. Вінниця щодня стає охайнішою. Її комунальні служби разом з мешканцями вже почали весняне прибирання. З 20 березня стартували суботники і триватимуть щонайменше місяць. Шляховики вже відрепортували. Свої роботи виконують навіть із 10-денним випередженням графіку. Завдяки наявності в місті спеціалізованої техніки. Вуличні пилососи значно швидше прибирають пил та бруд. У шляховому управлінні 6 таких машин, 4 з них працюють і взимку, і влітку. За словами директора підприємства Святослава Буше, сьогодні у Вінниці є достатньо різноманітних машин для утримання вулиць та доріг в охайному стані. Автопарк оновлено на 70%. У нас весь город красивий, ухожений, і це саме на участках всіх працює техніка. Ну, щоб ви знали, на балансі дорожнього управління 648 вулиць. Іменно таке підприємство, як наше, тому що воно працює круглосуточно, фактично. У нас нет такого, щоб где-то предприятие не работало. Даже у вас какие-то праздничные дни, оно работает еще в усиленном режиме. До аеропорту Гаврішівка тепер напряму ходитиме автобус. Вартість проїзду містом – 2,5 гривні, а до самого аеровокзалу – 5. Цей маршрут буде регулярним, усього 6 рейсів на день, як в напрямку Вінниця-аеропорт, так і в зворотньому. Перший аероекспрес відправляється о 6 ранку з автобусної станції номер 2, що на Хмельницькому шосе. Останній – о 18:10. З аеропорту Гаврішівка у Вінницю перший автобус іде о 6:50, другий рейс – 8:40, останній – о 18:10. Окрім цієї зупинки, є по місту ще 11. Розклад руху аероекспресу можна знайти на сайті depo.vn.ua.
Недогледів появу нелегального грального автомату «Будь добрим, звільни займану посаду». Таким чином міліція збирається контролювати гральний бізнес на Вінниччині. Про це повідомив головний міліціонер області Олег Школьний. Певен, лише перевірками закладів порядок не навести. Порятунок – особиста відповідальність міліціонерів при посадах. Рішення вступає в силу з 20 квітня. Схема проста. Знайшли одноруких бандитів – першими посади позбувається начальник управління з боротьби з економічними злочинами в районі. Другий раз знаходимо, начальник міліції звільняється. Третій раз знаходимо, звільняється керівництво блоку економічної безпеки УВД Вінницької області. Хоч воно, можливо, жорстоко, але це справедливо, і другого виходу в мене немає. Тому що я у всій області не спіну за ними бігати і шукати, під якою вони гідою можуть працювати. То вони якісь покер-клуби, то які-то мгновенні лотереї, то які-то, я ж вам кажу, якась нова організація. Майже півкілограми наркотиків знайшли в машині вінницького таксиста. На них натрапили під час патрулювання гайсинські інспектори ДАІ. Сталося це о 5-й ранку. Наряд зупинив автомобіль «Део Ланос» з фішкою таксі. Під час спілкування водій помітно нервував, а його пасажир щось ховав під переднім сидінням. Про це розповів старший інспектор роти ДПС Немирова Андрій Бордзінськівський. Згодом в салоні знайшли коробку від мобільника, а в ній – поліетиленові пакети, як з'ясувалось, з марихуаною. Вилучена речовина направлена на експертизу, а чоловіки – у гайсинський відділок міліції. Водій даного транспортного засобу сказав, що це не його, він про це нічого не знає, а пасажир, якого він якби підвозив, чи там доказати, то сказав, що теж нічого не знає і пояснити нічого не може. Після того з ним займалася слідчо-оперативна група, вони там далі з'ясовували всі обставини. Очі сучасної людини чи не найвразливіший орган? Телевізори, комп'ютери, планшети і безліч пристроїв посилають шкідливі промені в дзеркало душі. Як результат, у українців падає зір. Але не завжди проблема пов'язана із зовнішніми факторами. 80% людей з інвалідністю позору – це ті люди, які страждають на цукровий діабет. Як не дивно, виявити хворобу іще на її початку можуть офтальмологи. На Вінниччині на підмогу їм придбали окомобіль. Про лабораторію на колесах Лариса Бондар. Унікальна лабораторія на колесах мандруватиме Вінниччиною. В окомобілі діагностуватимуть хвороби зору. Він єдиний в Україні, до того ж має лише кілька аналогів у Європі. Лікарі певні, це обладнання виправдає себе дуже швидко. Скринінг дає можливість своєчасно визначити ті початкові зміни в наочному дні, які можна пролікувати малоінвазивним шляхом, лазерним шляхом, і людина буде бачити все життя. До того ж, обстеження структури ока допомагає виявити цукровий діабет ще тоді, коли людина і не підозрює про існування хвороби. От приїхала ця машина в село, а люди мають якісь там скарги, що дуже багато води людина п'є, проблеми з нирками, проблеми з ногами. Можливо, це вже якась розвинута стадія діабету. Ця людина приходить, ми робимо фотографію очного дна, і не роблячи аналізи в крові, ми можемо сказати, що у людини вже є якісь зміни. У Вінницькій області на обліку понад 50 тисяч хворих на діабет. Та лікарі кажуть, на один виявлений випадок припадає 3 непродіагностованих. Інколи хвороба дається в знаки через десятиліття. Другий тип цукрового діабету дебютує інфарктами, інсультами, гангренами, сліпотою. Уже, тобто, ми виявляємо на стадії ускладнень цукрового діабету, коли вже людина або інвалід, або вже потребує серйозного лікування. Окомобіль з'явився завдяки проєкту «Бачити барвистий світ». Він – результат спільних зусиль Української діабетичної федерації, обласного ендокринного диспансеру, Київського центру мікрохірургії ока, обласної влади та бізнесу. Вперше цей проєкт запрацював у Великобританії, у Шотландії. І саме там зараз люди майже не втрачають зір через діабетичну ретинопатію. Надія Білоус – одна із перших клієнток окомобіля. Діабетом хворіє давно і з прогресуванням хвороби втрачає і зір. Таким пацієнтам у лабораторії допомагають визначитися із лікуванням очей без додаткових обстежень. Поганий в мене зір, дуже поганий. У мене очки великі, дуже лінзи, навіть сенсі. Я так бачу, все, начитати і... Вона звернулася до нас вперше. Форма в неї вже була важка, третя. От. Тобто це говорить про те, що вона хворіє на діабет вже більше 5 років. І зір у неї ще високий,
От, ну, говорить про те, що її вже необхідно провести адекватне лікування, тобто лазерну коагуляцію сітківки. Всі обстеження безкоштовні. Результати через інтернет лікарі передають до Київського центру мікрохірургії ока. Там лікуватимуть найскладніші випадки, але вже за гроші. У обласному ендокринному центрі кажуть, разом із офтальмологами до сіл їздитимуть і лікарі інших профілів. Зізнаються, у чергу до окомобіля вже записуються пацієнти з інших областей. Лариса Бондар, Вадим Інжиєвський, новини, телеканал «Віта». Трофеї з Вінницького майдану передали краєзнавчому музею його активісти. Експозицію назвали «Героям слава». Розміщена вона у залі новітньої історії Вінниччини. Тут одяг протестувальників, листівки, українські прапорці. Особливе місце відвели фотографіям загиблих вінничан, героям Небесної Сотні. На них Максим Шимко, Валерій Бризденюк та Віталій Полянський. Експозиція постійно поповнюється. У планах музейників облаштувати окремий стенд під спогади учасників Революції Гідності. Ідею працівників краєзнавчого виникла, коли дізнались про смерть Максима Шимка. З хлопцем вони були знайомі особисто. Зразу ж, коли ми дізналися, що загинув Максим Шимко, тому що ми дуже добре знали цього хлопчину. Він, як представник Білого Вовку, часто виступав на музейній площі. І в нього тут багато друзів. Зокрема, і в нашому відділі працює його друг, товариш Женя. І от коли Максим загинув, ми вирішили, що зберемо матеріали і зробимо невеличку виставку. А вже потім в ході обговорення вирішили, що присвятимо цю виставку взагалі учасникам Євромайдану. А у філармонії музиканти збирали гроші на підтримку сімей загиблої Небесної Сотні та української армії. Вони влаштували благодійний концерт. Білети на виступ камерного оркестру «Аркада» та ансамблю пісні і танцю «Поділля» добросердні вінничани розкупили миттєво. З подробицями Оксана Святенко. Підтримати армію та родини загиблої Небесної Сотні вирішили вінницькі діячі культури. Для цього в обласній філармонії організували благодійний концерт. Квиток коштував 20 гривень. Крім того, біля входів встановили скриньки для пожертв. Підтримати просто от Майдан, підтримати кого тих, хто погибли, щоб взяти свою лепту в місті в це все. Це наша країна, це наші люди, ми повинні підтримувати. Білети на концерт розпродали повністю, каже директор філармонії Анатолій Левицький. Та й сам її колектив не залишився осторонь. Кожен з власного бюджету виділив по 100 гривень. І всі кошти, які ми сьогодні заробимо за цей концерт, ми перерахуємо в фонд допомоги сім'ям загинувших на Майдані і в фонд підтримки наших Збройних сил України. Ми хочемо свою скромну таку частинку внести в цей загальнонародний вклад. Ініціювали концерт метри філармонії, ансамбль пісні і танцю «Поділля» та камерний оркестр «Аркада». Готувались неначе вперше, адже тема загиблих майданівців ще надто болить. Дуже драматично. Каріалант Бетховен – це якраз про військового такого героя Древнього Риму. Репертуар, напевно, що і патріотичний з одного боку, а з другого боку, в основному, це емоційний відгук на ці події. Українські народні пісні, але такого направлення ліричного і в основному героїка. Тобто це і покажемо Шевченківські номери. Тема єднання українців. Оксана Святенко, Олександр Малий. Новини телеканал «Віта».
А тепер інформація для модників. 4 квітня у Вінниці відкривається сезон моди «Весна-літо-2014». Впродовж 3 днів у торговельно-розважальному центрі «Мегамол» 12 дизайнерів міста представлятимуть нові колекції. Серед учасників – 2 новачків, салон трикотажного одягу «Нелі Ко» та торговельна марка «Урсу». Остання представить сумки із натуральної шкіри. Найбільші колекції дизайнерського вбрання нараховують до 500 моделей. Тренд сезону – натуральні тканини, льон, шовк, бавовна. У кожного кутюр'є своя родзинка. Колекція дуже комфортна в носки, але разом з тим дуже жіночна. От, мені хочеться підняти бойовий дух нашим жінкам, щоб вони, незважаючи на те, як складається життя в соціумі, залишалися жінками, завжди були привабливими, м'якими, жіночними, завжди носили якусь квіточку, прикраси. Генетик-тест за відбитками пальців. Донедавна його можна зробити і у Вінниці. Усього за декілька секунд та 79 гривень. Консультанти обіцяють розповісти про клієнта все. Від рис характеру до професійних здібностей. Чи варта інформація грошей, перевіряла наша репортерка Ольга Сольвар. Відбитки пальців людини унікальні і неповторні. А тепер науковці навчились їх ще й читати. Так виник генетик-тест. Ця технологія допомагає розшифрувати коди візерунків. Кажуть, вони красномовно розповідають про темперамент людини і про найбільш підходящу для неї професію. Спорт, здоров'я, допустимо, склонні ли ви там к повноті, ким ви можете стати в житті, що вам підходить. Пройти такий тест вирішила вінничанка Марина Гавриш. Спеціальний сканер знімає її відбитки. Потім програма, яку розробили науковці Новосибірську, обробляє інформацію та виносить вердикт. Процедура займає не більше 5 хвилин. Підрозположеність до повноти у вас 50%. Тобто ви, у вас якби ще не, ви не в групі ризику, але вам потрібно звернути увагу, як... Така новина для Марини стала трохи шокуючою, оскільки дівчина струнка як тростинка. Втім, увагу на це таки зверне, адже більшість інших результатів генетик-тесту співпали із уже існуючими вподобаннями та життєвими поглядами дівчини. Про спорт тут абсолютно все вірно. Тут те, що я повинна займатися плаванням. Я займалася 7 років плаванням. Я плавала, також я займалася, бігала. Тут написано, що мені потрібно якби бігати. Як переконують спеціалісти, за збереження особистих таємниць клієнти можуть не переживати. Дані з відпечатками пальців не зберігаються і не обробляються. Тобто вони після того, як ви пройшли тест, вони удаляються з комп'ютера, їх більше немає. Частіше за все такий тест проводять батьки дітям. Хочуть знати, у якому напрямку розвивати малечу. Та іноді бувають і екстравагантні запити. Некоторі жінки приходять і спрашують, найду ли я мужчину. Тобто, можна сказати, місцева гадалка. Втім, відповіді на такі питання генетик-тест не знає. Але решта інформації у 95% потрапляє в яблучко. Принаймні так стверджують вінницькі консультанти. Аби переконатись у цьому, експериментаторам доведеться викласти 79 гривень. Ольга Сольвер, Вадим Інжиєвський, телеканал «Віта». Це все на сьогодні. Свіжа порція новин завтра. Час виходу на зміни 19:00. Не забувайте всі цікавинки на нашому інформаційному порталі. Його адреса зараз на екрані. Прогноз погоди далі. Бережіть себе та своїх рідних. 27 березня хмарно з проясненнями, вітер східний 5-10 метрів за секунду, йтиме невеликий дощ, але при цьому буде тепло. Температура вночі становитиме +3, +8, вдень +11, +16.